У нашій енергосистемі зафіксовано профіцит, повідомляють у Міненерго. Тобто Україна виробила більше електроенергії, аніж споживала. Надлишки були передані до енергосистеми сусідньої Польщі. Нині ситуація у наших енергетиків відносно стабільна. Графіки відключень не застосовуються. Цьому сприяє тепла зима і відсутність масованих ворожих обстрілів. Чи буде світло і тепло у наших домівках у новорічну ніч? Та чи мають енергетики план Б, аби уникнути блекаутів? Огляд ситуації у різних регіонах – далі в сюжеті. Прифронтове Гуляйполе. Уже другий рік поспіль люди живуть тут під постійними обстрілами. Без світла, газу та водопостачання. На зиму містяни, як змогли, полатали побиті хати, обладнали укриття. Тут віддихаємо, спимо, все тут. Ніна показує нам сховище, яке їй допомогли облаштувати волонтери. Тут є все необхідне, аби перечекати обстріл. І навіть приготувати обід. Ось газова пічка. Сьогодні в меню картопля з качкою. Щоб не мерзнути, розпалюють буржуйку. Ну, дрова ми хворосту то ламаємо, рубаємо хворост. Деяку деревину вітром збило там, чи буржуйка в нас є тепленько. На вечір топимо, тепло. Від пітьми рятують ліхтарики. Коли в будинках було світло, люди вже й не пам'ятають. Погрітися або зарядити телефон приходять до пунктів незламності. Святкового настрою, кажуть, майже не відчувають. У новорічну ніч буде хіба гаряча вечеря в родинному колі у темряві. Ну, дома з сім'єю сіли, там посиділи, повечеряли та і спать в такому плані. Серед цілей номер один для ворога у прифронтових регіонах – енергооб'єкти. Це як і там блоки теплових електростанцій. От буквально позавчора у нас через обстріли на Донеччині були пошкодження. Так само страждають і мережі, і майже постійно певна кількість споживачів на цих територіях потерпають, скажімо так, від відключення електроенергії. Там, де дозволяє безпекова ситуація, наші ремонтні бригади намагаються якомога швидше відновлювати електропостачання. А це відділення діалізу одного зі столичних медзакладів. Я приїжджаю сюди тричі на тиждень, лежу тут 4 години, кров очищується через апарат штучної нирки, і потім я їду додому, відпочиваю, працюю, тобто якби да, живу повноцінним життям. Щодня процедури з використанням спеціальних апаратів тут проходять десятки пацієнтів. Для них наявність електроенергії є життєво необхідною. Дві нирки, вони не працюють, вони не фільтрують кров від токсинів, не виводять. Тому, тому треба, щоб апарат фільтрував кров, і це постійно. Якщо пропускати, просто йде накопичення токсинів в організмі. Процес діалізу потребує безперервного постачання електроенергії та очищеної води, розповідають лікарі. Це технічна зала, де проходить процес очистки води, який потребує багато затрат, по-перше, води і енергії. Це вода для очистки, для того, щоб нормально працювали апарати штучна нирка, для очищення крові людини. Чим чистіша вода, тим краще проходить процедура. Торік під час блекаутів у цьому медзакладі світло майже ніколи не зникало. Для сотень пацієнтів із хворобою нирок це був справжній порятунок. У нас перебої були дуже рідкі, але вони теж були. Ну, але ж ми виходили з ситуації, були філії по нашому місту, які не мали електроенергії, вони до нас присилали хворих, так і ми могли до них вислати хворих на процедуру, якщо це треба було. Нині відділення готове до роботи навіть за умов блекауту. На початку року тут встановили потужний генератор. Джерело живлення забезпечить роботу на протязі 5-7 днів, якщо буде блекаут там, чи складна ситуація з енергопостачанням. Система запускається автоматично. Мінімізований людський фактор. Що таке по кілька днів сидіти без світла, знають одесити та жителі області. На відміну від інших регіонів, тут немає власної електрогенерації. До того ж, рашисти майже щоночі атакують Одещину шахедами, цілять і по критичній інфраструктурі. Тому місцеві готуються до можливих перебоїв із електроенергією, зокрема й у новорічну ніч. Звичайно,
ми вже готові. Бункер поряд із будинком облаштував одесит Гліб Скоробагатов. Там випробовує різні ідеї, як зробити житло енергонезалежним. Показує, як зі звичайного ліхтарика та целофанового пакета зробити досить яскравий світильник. Ось варіант розсіяного освітлення, яке освітлює вже само приміщення, що дуже важливо. А ось, приміром, без пакета, дивіться, ліхтарик тепер відпрацьовує вже зонально. Тобто він відпрацьовує не чітко. Для посилення ефекту поруч можна розмістити екрани, що відбувають світло. Це матеріал, який продається практично всюди у будь-якому господарському магазині. І якщо я, приміром, свічу на темну стіну ліхтариком і нібито все добре, то зверніть тепер увагу, коли я просвічую ось таким чином. Тобто він діє як відбивач і по факту вже серйозно створює освітлення. Причому рівномірне освітлення по всьому периметру простору, в якому ми знаходимось. Нині ситуація в українській енергосистемі стабільна, запевняють у Міненерго. Переконують, новий рік більшість українців зустрічатимуть зі світлом. Історично на свята споживання трішечки зменшується, тому що починаються відпустки, святкові дні, і менше працюють підприємства, промислові споживання трішки зменшуються. Планові відключення ми не плануємо запроваджувати. Єдиний випадок, коли це може статися, це якщо будуть масовані обстріли і енергосистема зазнає значних втрат. В всіх інших випадках у нас є варіанти збалансування енергосистеми, в тому числі за допомогою імпорту з країн європейських. Водночас енергетики нагадують, варто економити світло у пікові години споживання, вранці та ввечері, за можливості відмовитися від використання енергозатратних приладів або вмикати їх в іншу пору доби. Ніна Коломієць, Андрій Анастасов, Інна Гогой, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».